Четвер, 19.20, час та медня Нової Волині. У студії для вас працює журналіст Олена Чернуха. Тож рад вітаю усіх, хто разом з нами цієї пори. Генштаб Збройних сил України з 3 грудня проводить масштабні збори для резервістів та військовозобов'язаних. Зокрема, збори у складі бригад та навчальних центрів, повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Нагадаємо, із 26 листопада по 26 грудня у 10 областях України указом президента запроваджено воєнний стан у відповідь на захоплення росіянами українських військових суден та моряків у Керченській протоці. Яка необхідність зборів для резервістів? Чи поїхали і скільки військовозобов'язаних з Волині? І, власне, чи підлягають чоловіки з Волині мобілізації, попри те, що в нашій області воєнний стан не оголошений? Усі деталі сьогодні з'ясовуємо впродовж наступних 25 хвилин у прямому ефірі, тож не перемикайте, аби дізнатися більше з перших уст. Раду представляю наших гостей. Це Ігор Підлісний, заступник обласного військового комісара. Вітаю вас на нашій студії. Вітаю, Олена. А також Павло Ковальський, прес-секретар громадської спілки, спілка воїнів АТО Волині. Вітаю, добрий вечір. Нашим глядачам нагадаю, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі, тож запрошуємо вас приєднуватись до розмови і ставити, якщо є запитання по темі дня. Нашим гостям телефон у студії незмінний. Нагадаю, це код міста 0332-770242. Ми будемо чекати ваших запитань. Телефонна лінія запрацює за 5-7 хвилин. Також залишайте власні коментарі на офіційній сторінці телеканалу «Є-Волинь» у мережі Facebook або ж телефонуйте нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Онлайн ми також і на офіційному сайті телеканалу «Є-Волинь» у мережі інтернет. Отож, пане Ігоре, перше запитання до вас. Збори резервістів, яка, власне, у них необхідність, яка їх мета? Так, президент Петро Порошенко при оголошенні указу про введення в Україні правового стану, правового режиму воєнного стану, наголосив, що будуть проведені збори оперативних резервістів першої черги. Так, ці навчання розпочалися, залучилося до цих навчань, звичайно, і Волинь, і вже наші хлопці проходять підготовку в навчальних закладах. Резервісти першої черги, хто це? Поясню, що це ті хлопці та дівчата, які з початку бойових дій на Сході пройшли військову службу, можливо, по мобілізації, за контрактом. Також це могла бути строкова військова служба цей період. Вони приписані до своїх військових частин, проходили службу у резерві, тобто рахувалися в своїх військових частинах, але займалися мирним життям. А по першому позову, по поклику держави, вони прибули до військових комісаріатів і були військові частини там, де потребують вдосконалення своїх військових навичок. Скільки днів триватимуть, власне, ці військові збори? Це залежить від складності тої професії, того військового фаху, за яким вони призвані. Це можуть бути навідники танків, навідники бойових машин, це можуть бути спеціалісти якоїсь високоточної техніки. Ці збори будуть проведені від 15 до 20 днів. Де вони відбуваються? Можете повідомити? Вони відбувають, ці збори оперативних резервістів оперативного резерву відбуваються виключно в навчальних центрах. Це декілька навчальних центрів на території України. Я не буду оголошувати, де це проходить, але цей процес вже налагоджений, неодноразово себе оправдав, і він проходить планово. Скажіть, будь ласка, що учасники впродовж цих днів будуть робити? І яка мета, власне, цих військових зборів, військових зобов'язаних? Саме головна мета – це зібрати людей, це вдосконалити, тобто поновити навички, навчити чомусь новому. Тобто, якщо людина була звільнена в запас або демобілізована в 2015 році, інструкторам 2018-го їм є що розказати. Змінилася тактика ведення бойових дій, тактика дій противника. Тобто, розказати нове, показати нове, навчити новому. Скажіть, будь ласка, кого туди запросили чи зібрали з Волині? Про яку кількість волинян йдеться? Ну, я не буду говорити точно цифри, але скажу точно, що це не одна сотня чоловіків. Явка на ці військові збори обов'язкова чи ні? Вона обов'язкова за викликом військового комісаріату або за викликом командира частини, до якого оперативний резервіст приписаний. Якщо людина не приїхала, наприклад, має важливі обставини життєві, що тоді? Вона може
власне, приєднатися до цих мереж? Розкажіть, будь ласка. Я почув. Якщо в людини, життя триває, у людини можуть бути різні обставини, змінилося, це може бути, ну, любі, не будемо загострювати питання на якомусь одному. Якщо це підтверджено документально, або з цим є підставою звільнити людину від проходження служби у військовому резерві, прибути на збори оперативного резерву. Хоча можу вам сказати, що ще до оповіщення військоматами та військовими частинами резервістів до нас надходили сигнали, зокрема від учасників антитерористичної операції в Волині, що коли ми готові, ми на чемоданах, ми готові прийти, коли почнуться збори. Ми заспокоювали людей, всьому свій час. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Тобто ви ще без оголошення дати і, власне, указу про те, що мають бути військові збори, з'являлися до військових комісаріатів, з якою метою, власне, що ви хотіли дізнатися, чи що, власне, зробити? Дивіться, є велика частина людей і ветеранів, які вже прослужили певний досвід в військових частинах і були учасниками там перших та шостих хвиль мобілізацій. І бачачи критичну ситуацію на морі, що зараз, вони вже, можна сказати, достроково пішли в військомати і запитувати, з чим потрібна наша допомога. Наприклад, я хочу там посприяти оборонному процесу, ну, знову піти, послужити, чи навчитися, пройти навчання, чи залучитися, як вже часткова мобілізація. Наразі часткової мобілізації немає, зараз планово йде воєнний стан. Оголошений і йде планове навчання, триває воно там до 20 днів. Хлопці підвищують на свої нові навики військові. Тобто спілки АТО теж там? Звичайно, є внутрішнє спілкування в нас і є дуже багато людей, готових вже піти. Ну, вони, якби скажемо, коли в перший день час X на морі відбулося, багато в ветеранському середовищі пішло багато оборення і вже в той же вечір спакували за 2 години свої рюкзаки. Вони вже поготові відстоювати державу. Звичайно. Так. І були такі навіть телефонні розмови, що от в ту частину набирають або в ту набирають, бо от я от там проходив службу, я там перебуваю в резерві, я саме хочу туди потрапити служити. От коли це буде. Тобто, так, хлопці проявляли ініціативу. Скажіть, будь ласка, ну, якщо говорити от, власне, про ці військові збори резервістів, які нині тривають, так, якщо людина без поважних причин, ну, якщо, можливо, є таке, не прибула на збори, чим це для неї може обернутися? Без поважних причин. Людина прибула або не прибула, військовий комісаріат має в цьому розібратися. Якщо буде встановлено, що людина прибула без поважних причин, складається відповідний адміністративний протокол, а далі справа передається в правоохоронні органи і до суду, і там приймається відповідне рішення. Ну, і що максимум загрожує? І це штраф чи власне? Це юридичне питання, я не готовий зараз на нього відповісти. Повторюю, що це діло в юридичній площині, по-перше. По-друге, зборів оперативного резерву саме під час оголошення воєнного стану у нас ще в Україні не було, досвіду не було, тому сказати я ще не можу. А загалом, який настрій і дух, власне, у спілки АТО, зокрема серед воїнів, який моральний, власне, і стан здоров'я, чи готові, ну, не дай Бог цього не станеться, захищати свій конституційний обов'язок, виконувати, захищати країну? У більшості кількості наших ветеранів і учасників нашої спілки є бажання боронити надалі нашу Україну, але, ну, як буде часткова мобілізація, всі готові взяти знову зброю до рук і захищати територіальну незалежність нашої України. Хочу додати, я згадав, і навіть є такі, не буду говорити, назвати прізвище, є в спілці учасників АТО в Волині чоловік, мій друг, який має інвалідність, і який до мене звертався неодноразово, зробіть щось, щоб я мог призватися. Він має 2-й ступінь інвалідності, зробіть щось ще для того, щоб я призвався. Є така можливість, є для такої категорії резервістів варіант проходження служби – це інструктора, наприклад. Тобто там, де він своїм бойовим досвідом може навчити, може показати, може мотивувати так, хлопців. Так, тим паче, що перебування в зоні бойових дій під час цих перших хвиль могло обернутися для людей будь-якими травмами. Так, на них можна розраховувати тільки вже в інший спосіб, так? Звичайно, так.
Ну, наприклад, якщо людина виконала там спеціальні операції з надважкими фізичними можливостями, чи там вона, можливо, вже внаслідок якихось певних травм чи захворювань, вона вже того навантаження не буде робити, але, чи не буде відповідати на даній посаді, але буде виконувати інші завдання. Хвороба не є стимулом, щоб не піти, так? Вона може бути обмеженням, але не приводом, щоб не піти так. Нашим глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон у студію 770242, код міста 0332. Нагадаю, що сьогодні у прямому ефірі ми говоримо про військові збори резервістів. Отож, продовжуємо нашу розмову далі. У перші дні воєнного стану в 10 областях українців приходили повідомлення від імені начебто Міністерства оборони України про мобілізацію. Такого змісту ми маємо можливість зараз показати, власне, про те, що чоловікові потрібно було з'явитись негайно до військової частини по місцю проживання. У разі ігнорування протягом 3 діб відомості про адресата передавалися до суду. І підпис був «З повагою Міністерства оборони України». Власне, як прокоментуєте це СБ з повідомленням? Чи причетні, чи розсилали, чи ні? Якщо ви дозволите, я розпочну. Оповіщення в Україні, зокрема в Збройних силах України, і, зокрема, військовими комісаріатами та військовими частинами, воно вже обґрунтовано, воно вже встановлено. Це може бути або тільки через повістки, а попереднє спілкування в режимі телефонному. Тобто СМС в жодному разі? Оповіщення за допомогою СМС-повідомлень – це просто фейк. Як діяти тим, хто, власне, це отримав? Я думаю, що варто звернутися до компетентних органів для того, щоб там розібралися. А взагалі, як перевіряти інформацію, куди варто звертатися за консультаціями? Тому що, якщо говорити про соціальні мережі, особливо в перші дні оголошення воєнного стану, там можна було прочитати, власне, будь-якої інформації без посилань на джерело. Що в разі такому порадити діяти? В інтернеті, в відкритих джерелах можна знайти номера телефонів військових комісаріатів, зокрема, в Волинської області. Якщо людина стісняється або вагається, на сторінці Facebook є сторінка обласного військового комісаріата. До речі, вона дуже активна. Майже кожен день тут на неї приходять запитання, і ми стараємося як оперативно відповідати. Тому можна звернутися на сторінку Facebook, ми відповімо. А не стіснятися і дзвонити ніхто погано не зробить. Надасть любу правову і необхідну інформацію. А наразі яка ситуація? Власне, у військкомати викликаєте ви чоловіків чи ні? Тобто на сьогоднішній? Так. Ні, зараз призов оперативного резерву на навчання призупинений. Ми цього не здійснюємо. Тобто відбулися відправка хлопців до навчальних центрів необхідної кількості, як я сказав. І поки що ми працюємо в штатному режимі. Скажіть, будь ласка, а загалом, попри те, що воєнний стан оголошений в 10 областях, чи проводяться якісь дії на території області щодо, власне, часткової мобілізації громадян України до Збройних сил України? Роз'ясніть нашим глядачів запевнити, що жодних заходів щодо часткової або повної мобілізації на території ні Волинської, ні інших областей, з іншої області мені невідомо, на території Волинської області не проводяться і не готуються. У будь-який момент за необхідності, чи готові спілчани воїнів АТО мобілізуватися, і, власне, що потрібно людям мати на перші пори, якщо, не дай Бог, ситуація загостриться? Ну, зазвичай наші учасники АТО, ветерани, учасники спілки, готові приступити у разі часткової мобілізації. І у разі зараз планових навчань ОР-1, вони вже поїхали навчатися, дуже велика кількість представників. І вони кожен має, в принципі, такий тривожний рюкзачок. Вони знають там список предметів якісь там на першої необхідності. І вже от в кожного в кімнаті стоячи там в чулані. І коли наступає там час X, ну, вже або самі вони їдуть без попередження військкомату і записуються, чи хочуть записатися і допомогти Збройним силам України своїм досвідом, бажанням допомогти у військовій справі і так далі. Або ж отримують повістку і в необхідний час будуть проінформовані і запрошені до військкомату, де будуть планово направлені
до військових частин чи інших військових підрозділів. Так, ці хлопці, та і дівчата також, вони вже навчені подіями 14-18 років, вони вже знають, що собою треба мати, і тому проблем тут не виникає. Ну, а загалом, чи уточнюєте нині дані, чи можете зателефонувати до когось, власне, тих, хто військовозобов'язаний, наразі не перебуває в будь-якій зоні, не на зборах, і уточнити, наприклад, дані, чи просто щось питати. Ну, власне, можуть бути зараз такі дзвінки чи ні? З військових комісаріатів? Так. Звичайно. Можуть бути дзвінки, тому що, наприклад, військовий комісаріат може мати інформацію про те, що людина народилась третя дитина, наприклад. А в обліковій справі він взагалі ще навіть не одружений, розумієте? Ну, це як приклад. І тому ми мусимо уточняти. Хоча по закону людина може, при зміні його сімейного стану має прийти і внести такі відповідні дані. Або, наприклад, людина отримала інвалідність і не може проходити службу, а у нас в військоматі цих даних немає. Ну, засоби охорони, заклади охорони здоров'я не зобов'язані нас про це інформувати. У нас таких даних немає. Тобто у випадку зміни особистого стану або змін в складі сім'ї, це треба повідомляти особисто чи можна телефоном, як, у який спосіб? Спочатку телефоном, а потім підтвердити це документально. Скажіть, будь ласка, от власне на Волині воєнний стан не діє, так? Лише в 10 областях він запроваджений. Не то, що не діє, він навіть не запроваджений. Не запроваджений, так. А що змінюється для мешканців області, якщо говорити про категорію чоловіків? Нічого. Ніяких обмежень, прав, свобод людей, не тільки чоловіків і жінок, не проводиться. Як, власне, зараз працюють військові комісаріати? Що змінилось у вашій роботі з 26 листопада, коли був, власне, оголошений стан на частині території України? Ми провели про те, що говорили попередньо. Ми сповістили оперативний резерв, зустріли його і направили до проходження військової навчальної частини. Тому що, відомо за інформацією відповідних прес-служб, правоохоронні органи і працівники ДСНС працюють у посиленому режимі. Ваша? Ну, це логічно. Тому ваша що структура – ні? Ми – ні. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, власне, чоловіки якого віку мають бути на поготові і у резерві? Якщо говорити загалом. Законодавство передбачає проходження військової служби чоловікам до 60 років. Тобто ці люди мають бути напоготові? Так. Якщо дозволяє сімейний, наприклад, і фізичний стан, сімейний так? І стан здоров'я, так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от, власне, чи можна звільнитися з контракту під час воєнного стану? Що говорить про це закон України і, власне, ці зміни, які останнім часом відбулися? Я думаю, що обмежений на рахунок звільнення не відбулося. Що стосується введення правового режиму воєнного стану. Нашим глядачам лише нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі 77-02-42, телефон у студії. Якщо маєте запитання, телефонуйте. Так, скажіть, будь ласка, як воєнний стан впливає на відпустки військових? Якщо брати в той воєнний, ту форму воєнного стану, яка зараз запроваджена в Україну, то ніяк. Угу. Відбуваються планові відпустки, люди йдуть відпустки, з них повертаються, продовжують далі військову службу. Скажіть, будь ласка, чи можна виїздити за кордон, власне, резервістам резерву першої черги, про що ми говорили? Чи загалом можна виїздити за кордон в принципі? Законодавством також не передбачено обмежень щодо виїзду, заборони виїзду за кордон, в тому числі і резервістом першої черги. Але якщо він оповіщений військоматом або військовою частиною, я хочу нагадати, що резервісти першої черги оповіщуються також і військовою частиною, де він проходив попередню військову службу, то він повинен звернутися у військовий комісаріат. Скажіть, будь ласка, тобто обмежень щодо свободи просування наразі немає? Жодних. Немає таких випадків, власне, тому що, ну, щоб людям роз'яснити, не можуть людину забрати з вулиці і завести до військомату, так? Таких випадків наразі ми не маємо. Хочу доповнити, можливо, трішки. У разі, якщо людина вже подається у розшук, коли вона злісно не порушує, не приходить за повістками військомату, тоді вже і прикордонники мають право в базі подивитися, ага, вона вже є в розшуку, і людина вже не перетне лінію кордону з України. Або ж людина злісний неплатник податків чи аліментів. Також є реєстр загальний в Україні неплатників таких зборів. Тобто у випадку надзвичайних вже особистих? Особистих, так. Да, особистих там, ну, нюансів
матеріального характеру і відносини сім'ї. Також, коли людина, батько трьох дітей, і вже при певних сімейних обставинах розвівся, наприклад, вона мусить якось утримувати тих дітей. Але і працювати, і платити сім'ї, допомагати їх ставити на ноги, а не просто сказати, це минуле, я вже ніякого відношення до того не маю. Міністерство юстиції вже зробило два пакети документів під гідою «Чужих дітей не буває», і там тепер до злісних неплатників аліментів є суворі методи покарання. Чому кажу суворі? Тому що це обмеження і права виїзду за кордон, і пересування автомобілем, і, власне, тепер не можна навіть влаштуватися на державну службу, якщо є борг. В принципі, це правильне рішення. Поступово. Воно спочатку для людей значно фінансово тяжко, але це сприяє відповідальності за свої вчинки, за бачення своєї сім'ї і, взагалі, відповідальність перед державою. Якщо на сам кінець говорити призов 2018 року, з якими підсумками можете ознайомити наших глядачів? Що вдалося і що не вдалося, чому? Для Волині була поставлена планове завдання 595 призовників. Ми майже виконали завдання, залишилася ще невеличка частина призвати військовослужбовців до Національної гвардії України. Чому недобір призовників? Які причини? Причини дуже можуть бути всілякі. По-перше, це ухилення від проходження до військової служби. Чомусь у нашому суспільстві залишається думка про те, що призовники строкової військової служби обов'язково будуть проходити в зоні бойових дій. Це не так. А по-друге, це стан здоров'я нашої молоді. По-перше, це відіграє роль, що ми знаходимося в зоні Чорнобильської катастрофи. Тобто медичний стан більшості медичний стан, призовників? Медичний стан, да. Багато є що? Дуже багато, да, що лікарі не дозволяють проходити військову службу. Скажіть, будь ласка, загалом, де найбільше, у яких районах не вдалося, власне, були відхилення від ухилення? Вас? Так. Це Гратнівський район, Камінь-Каширський район, це там, де саме проблематичні райони. Які висновки для себе зробили на сам кінець з приводу призову? Як будете, прийде 2019 рік, весняний призов? Хочеться сподіватися на посилення відповідальності в законодавчій сфері призовників, для того, щоб все ж таки кожен юнак міг володіти, під час проходження строкової військової служби, зміг володіти тою або іншою військовою спеціальністю і в разі необхідності стати резервістом оперативного резерву, а й призватися і захищати Україну. Ще можу додам декілька слів від себе. Я, оскільки я теж сам проходив в певний час строкову службу і бачив цю всю кухню всередини, дійсно зараз призовників строкової служби в участь АТО, ОС не призивають і примусово не надсилають. Вони відповідно виконують функції всередині частин, свої обов'язки, там вже які будуть. Але я хочу звернути увагу на мотиваційну складову таких військовослужбовців строкової служби. Держава повинна більш економічно мотивувати юнаків від 20 до 27 років йти та служити. Я вважаю, повинна заробітна платня бути на мінімальному рівні. Там зараз нового року 4200 орієнтовано. Наразі військовослужбовець строкової служби утримує, там, здається, до 500 гривень, якщо не помиляюсь. Йому просто хто навіть курить, йому на сигарети не вистачає цих коштів. А оскільки, якщо військовослужбовець може бути одружений, там до двох дітей мати, так само вже на момент там до 25-27 років, а дружина доглядає дітей вдома і мусить хтось утримувати сім'ю. Є дуже багато таких випадків. Але ми ні в якому разі не закликаємо, варто, що не треба йти служити. Служити треба, захищати. Чому? Батьківщину, навчатися. Як мінімум, батьківщина дала нам якийсь певний соцпакет, дуже безкоштовна освіта, там безкоштовне лікування. І батьки тут народилися, виховували, тут держава дає ряд послуг. Це наша держава. Ми маємо захищати і любити, яка вона є,
але маємо її далі розвивати і розвиватися завжди, бути справедливим. Дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Це була тема дня у прямому ефірі на UA Волинь. Сьогодні разом з Ігорем Підлісним, заступником обласного військового комісара, а також Павлом Ковальським, прес-секретарем спілки воїнів АТО Волині, ми говорили про військові збори волинських резервістів. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Миру вам, добра та натхнення. До зустрічі у темі дня.